продовжуємо судовий розгляд. Докази досліджені. Слухаємо захисника і особу. Да? Дякую, ваша честь. Ну, особа утримується. Ваша честь, дослідивши матеріали справи, докази, які були надані, в судовому засіданні було, зрештою, я думаю, підтверджено те, що починаючи з моменту спілкування із моїм підзахисним, а саме з моменту зупинки, було зрозуміло упереджене ставлення поліцейських до даної особи. Поясню чому. По-перше, причина зупинки, вона досить абстрактна і не була обґрунтована показами свідка саме поліцейського, який складав адмінматеріали. Побитий бампер, ну, незрозуміло. Далі сама процедура направлення мого підзахисного на медичний огляд. На місці, як ми вже неодноразово зазначали, йому прийти, так як це передбачає припис статті 266 Кодексу України про адмінправопорушення, йому ніхто не пропонував. Хоча свідок і говорив, що пропонували, але однак доказів цього немає. Крім того, направлення. Так як це передбачає інструкція про порядок огляду на стан сп'яніння водіїв, направлення складається в трьох примірниках. На жаль, чи на щастя, моєму підзахисному дане направлення не було додано, так само, як і не було додано до матеріалів справи. Сам висновок. У висновку про щодо результатів огляду зазначається, що точний час огляду і направлення – 5 година ранку. Як ми бачили з досліджених відеоматеріалів, огляд проводився о 4:47. І саме направлення, так як ми могли переконатись, дослідивши відеоматеріали справи, саме направлення видавалось уже після самого огляду. Щодо проведеного огляду, ми вважаємо, що він проводився з порушенням, так як невідома особа, яку не вдалося встановити, але ми знаємо точно, що це особа жіночої статі проводила огляд. Лікар же, який складав даний висновок, так як зазначалось на відео, прийшов уже після даного огляду, він навіть не відразу зрозумів, що відбувалося, запитав поліцейського, що сталося. Тому, ваша честь, враховуючи, що висновок складений, ми вважаємо, з порушеннями, а відповідно до інструкції про порядок огляду водіїв на стан сп'яніння, якщо висновок складений з порушенням, він є недійсним. Оскільки протокол складений на підставі цього висновку, крім того, в самому протоколі олівцем зазначений час, якісь виправлення незрозумілі, це все дає підстави, крім так само вважати протокол недійсним. Крім того, в самому протоколі не зазначені навіть ознаки сп'яніння, які стали власне підставою направлення мого підзахисного на огляд на стан сп'яніння. Враховуючи все вище наведене, керуючись частиною першої статті 247, ваша честь, ми просимо закрити провадження у справі в зв'язку з відсутністю в діях мого підзахисного складу адміністративного правопорушення. Крім того, вже просто хочу додати, що дослідивши роз'яснення лікарів, то 2,5 проміли, те, що показав прилад, це людина вже взагалі втрачає зв'язок з реальністю, і мова про те, що вона може пересуватись на двох своїх ногах, вона взагалі не стоїть. Враховуючи комплексію мого підзахисного, ну, 2,5 проміли, мені здається, що його повинні були взагалі на руках занести до лікарні і так само винести. Дякую, ваша честь, мене все. Петухов, нема чого видати? Ні. З усім погодом? Так. Суд Федерації Моральської постановив провадження справи про адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 130 КУПАП відносно Петухова, закрити за відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення. Постанова може бути оскаржена до Київського апеляційного суду чи до Президентського суду протягом 10 днів дня її винесення. Суддя підпис.